Підсумовуємо події останнього робочого дня тижня. Ви дивитесь новини. Вечір добрий. Модернізація та розвиток Пенсійного фонду України. Насамперед, на Львівщині практично всі пенсійні фонди перейшли на дистанційне обслуговування громадян. Тепер пенсіонери можуть подавати документи та моніторити свою пенсійну історію віртуально. Також майже наполовину в області оптимізували територіальні органи Пенсійного фонду. За поточний рік уже закрили десяток районних управлінь. Уже в наступному оптимізують їх ще наполовину. Обіцяють у відомстві і поліпшення обслуговування. Однак наразі найпопулярніший запит у пенсіонерів – це зростання виплат. Тож, наскільки збільшать та кому дадуть, знає Віталій Гамадин. Мінімальні пенсії збільшити, максимальні – залишити на місці. За словами фахівців, це вже третє зростання у поточному році. Уже цього місяця середній розмір пенсії збільшили на 85 гривень. І вона становить 1721 гривню. Мінімальна виплата буде більша на 117 гривень. Будуть проводитись перерахунки пенсій, мінімальних розмірів пенсій, власне, за віком, по інвалідності, в разі втрати годувальника. Буде проводитись зміна надбавки за понаднормовий стаж. Мінімальні пенсійні виплати інвалідам, учасникам ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській катастрофі, мінімальні розміри пенсій шахтарям. Мінімальні виплати інвалідам війни. Та навіть з підвищенням, бідкаються пенсіонери, грошей не вистачає. Єдине, що можуть собі дозволити, це комунпослуги та ліки. Адже пенсії збільшили на 10%, а ціни на все стрибнули удвічі. Вистачає комунальні і харчування. Харчування так не дуже, а ще ліки. Зараз пенсія не відповідає тому, скільки людей проробили. Явно не вистачає. Якби не син, то би пропав, напевно. Трошки діти допомагають. Ніяк не вистачає. Найбільші ж зміни у пенсійній сфері грядуть для військовиків. Відтепер учасники АТО, члени їхніх родин, бійці добровольчих батальйонів та волонтери матимуть право на пенсію, яка захищає їхні права саме як учасників антитерористичної операції, пояснюють у профільних відомствах. Інші особи, які брали безпосередню участь в антитерористичній операції або загинули під час участі в антитерористичній операції, так таким особам призначається пенсія по інвалідності відповідно до військового закону, а у разі загибелі членам їх сімей призначається пенсія по втраті годувальника. Це є добровольці, волонтери, які до зазначених дат, яким до зазначених дат призначалася пенсія по інвалідності чи членам сімей по втраті годувальника лише за умови страхового стажу. Водночас резюмують спеціалісти, пенсіонерам, які працюють, дітям війни та додаткові пенсії учасникам та потерпілим від Чорнобильської катастрофи перераховувати не будуть. Також залишається нарахування без змін, якщо в складі пенсійної виплати є індексація або щомісячна державна допомога. Віталій Гамадин, Назар Петуляк, новини. Трамвайному маршруту номер 3 «Бути». Наразі 6 трамваїв готують до виходу на маршрут. Загалом на лінії повинно бути 8 вагонів, повідомляють у «Львівелектротрансі». Комунальники кажуть, у зв'язку із постійними заторами на вулиці Підвальній, експеримент щодо невідновлення цього трамваю, а лише збільшення вагонів на маршруті номер 5, який теж курсує до аквапарку, не дав бажаних результатів. Тож маршрут номер 3 таки вирішили відновити. Львівська мерія з другої спроби надала благодійній організації приміщення для роботи. Йдеться про об'єднання «Горіховий дім». Ця спільнота впродовж 6 років допомагає жінкам, які опинилися в складних життєвих обставинах. Нині самі активісти опинилися на вулиці. Чому, розповість Ольга Матейчук. Горіховий дім довгий час знаходився у приміщенні при монастирі. Однак місяць тому будівлю продали, а організація залишилась практично на вулиці. У місті ж знайшли потрібний будинок на Личаківській. Але депутати під час сесії таку пропозицію не затвердили. Тож у четвер активісти вимагали повернутися до розгляду питання. Треба 2/3 голосів, щоб таки потрапило це приміщення в їхні руки. А якщо вони не нададуть Горіховому дому, невідомо, що далі буде. Можливо, просто продадуть, як в нас мають звичку продавати все комунальне майно. Питання під тиском громади таки внесли в порядок денний і затвердили рішення про виділення приміщення в оренду на 3 роки. Ті жінки, які терплять насилля в сім'ях, не мають можливості, власне, мати якийсь притулок. Тому що міська влада не має жодної такої будівлі. Є будівля в нас обласного рівня на Коновальця, але вона не забезпечує всіх потреб населення, оскільки це вже населення стосується цілої.
Харківської області. І цей будинок реально він стане такою соломинкою для жінок, які поки що не мають притулку. Організація, окрім психологічної підтримки, навчає жінок кулінарії, допомагає із працевлаштуванням та знаходить житло. Це так званий курс суспільної інтеграції. Переважно до фонду звертаються жінки, які потерпали від домашнього насильства або ж після ув'язнення, чи особи пенсійного віку, які через шахрайські схеми втратили житло. Загалом за 6 років діяльності такого центру в організації надали допомогу більше 9 десяткам жінок. Жінки із в'язниць – це якраз найменша група із тих жінок, які до нас потрапляли, найбільше число, якщо порівнювати статистику, найбільше число жінок, які потрапляли до нас, вони є вихідцями з інтернатних закладів. Фактично ми маємо ту проблему, що інтернатні заклади не дають можливості сформуватися в особистості як такі і самостійно проживати. Горіховий дім – це приклад соціального підприємництва. Організація на себе заробляє сама. Розпочалося все із маленької пекарні. Нині кондитерську розширили, окрім того, відкрили власну їдальню при швейній фабриці. Із цих доходів організація і допомагає жінкам. Модель пекарні була нам дуже близька, оскільки ми працювали із жінками і в ході нашої роботи по інтеграції. Ми вчили їх також готувати їжу, пекти те, що для них було цілком природньо і якби стандартно. Звідти родилася ідея пекарні. У планах організації облаштування виділеного приміщення і розширення власної діяльності. А головне – допомагати жінкам, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. Ольга Матейчик, Тарас Фомін. Новини. Про унікальну виставку унікальних виробів, резиденцію Святого Миколая та, як завжди, новини спорту. Це, з-поміж іншого, вже за мить. Міжнародна підтримка. Польща зацікавлена у співпраці з Україною, однак слід зараз розраховувати на власні сили. Про це заявив польський політик та президент 2010-2015 років Броніслав Комаровський на науковій конференції у Львові. Політик також зазначив, що зовнішні кредити не можуть вирішити всіх проблем, тому Україні потрібно розвивати власну економіку і проводити реформи. Посилаючись на досвід Польщі, Комаровський резюмував, що його країна – уникла великої олігархації, основний акцент було зроблено на розвиток малого та середнього бізнесу, а також велике значення мала адміністративна реформа, яка була проведена ще у 90-х роках. Україна з цією реформою трохи запізнилась. Криза, яку переживає практично цілий світ, переживає і Україна. Водночас в Україні потрібно реформувати багато сфер і реформувати їх терміново. І одна з них – це митний перетин та його організація. Я їхав до Львова на автомобілі і побачив, що таке візовий режим і черги на кордонах. Рухова активність – здоровий спосіб життя, здорова нація. До 2025 року в Україні реалізовуватимуть національну стратегію оздоровчої рухової активності, затверджену президентом України. Вона передбачає збільшення спортивних заходів в регіоні, а ще удосконалення міського планування в частині створення місць для активного відпочинку. Додам, що на реалізацію наказу не передбачені додаткові кошти із держбюджету. Натомість кошти на виконання регіональних планів мають передбачити місцеві кошториси. Основним акцентом, звичайно, є масовий спорт, масова фізична культура, фізичне виховання студентів, школярів, людей з вадами різними фізичного стану, в парках, в місцях відпочинку і таке інше. Ця програма, на жаль, буде діяти в рамках тих заходів, які відбуваються вже в області. Додаткових коштів, додаткових ресурсів не буде виділено. Вони такі, як усі. У Львові провели унікальну виставку-продаж робіт з людей з особливими потребами. Ініціаторами дійства стали студенти Львівської політехніки та благодійний фонд «Карітас Львів». У ньому займаються люди з особливими потребами віком від 18 років. Вони малюють ікони, роблять ляльки-мотанки та виготовляють свічки. Частину своїх робіт привезли на цю виставку. Її бачила Вікторія Доскіч.
Усіх їх тут називають дітьми, адже саме такі люди радіють будь-якій дрібниці, наче вперше. Побачивши камеру, Настя відразу почала розказувати один з улюблених віршів. Чому являєте мені у сні? Чому звертаєш ти до мене? Чудові очі, ті ясні, не мог не нос туденне. Таких людей тут багато. Тамара, наприклад, займається в центрі реабілітації вже понад 10 років. Сьогодні на виставці представлена ікона, яку дівчина тільки-но закінчила. Розповідає, що малювати їй непросто, але саме це любить найбільше. Ікону я вибрала, і вона мені подобалась. Макером, потім змалювала фарбами. Організатори кажуть, що така виставка вже не перша. Втім, для людей з особливими потребами вона дуже важлива, адже саме тут вони можуть відкритися світові і стати більш соціальними. Які саме роботи повинні представити, довго не вагалися, адже кожна з них є унікальною. Арт-терапія наша відбувалася впродовж 3 місяців. Перший місяць ми робили ляльки-мотанки, другий вчились шити м'яку іграшку і останній малювали на шклі. І все, що малювали наші діти, ми тут виставляємо. Студенти ж зізнаються, не сподівалися, що ця виставка стане таким масштабним проектом. Ми не думали, що вона буде таким же, чимось глобальним стане. Взагалі, наша ідея була допомогти, і ми вирішили звернути увагу на молодих людей з особливими потребами. На виручені кошти організатори обіцяють зробити свято Миколая для учасників центру і додають, ця виставка точно не остання. Вікторія Доскіч, Андрій Ролюк, новини. Нова історія з новим амплуа. Перший академічний театр для дітей та юнацтва змінює свою назву. Відтепер він носитиме ім'я «Перший театр». Керівництво вирішило змінити не лише стиль, але й формат культурного закладу. Вже більше ніж півроку тут грають вистави не лише для дітей, але й для дорослої аудиторії. Існує 3 репертуари – денний, проміжний та вечірній. Проте театр і досі сприймається суто дитячим. Саме тому нова назва зможе пояснити глядачеві, чим саме зараз живе театр. Такі зміни мають принести ще більший успіх, сподіваються самі театрали. Репертуар вже змінився. Ми вже кілька років стараємося вводити активно в репертуар дорослі вистави. Це була моя одна з основних умов про те, що в театрі мусять з'явитися вистави вечірні, вистави для дорослих. Це потрібно для трупи, вкрай потрібно для саморозвитку, це потрібно для громадськості, для міста. Добрих вистав забагато не буває. Святий Миколай вже чекає маленьких гостей у своїй резиденції. Хатинка чудотворця розташована у Львові на вулиці Старознесенській, 70. Аби отримати подарунок від святого, треба написати йому листа. Тут працює чарівна пошта. На прийомі Миколая сьогодні вже була і наша Оля Тимоляк. Юлія із сім'єю 2 роки тому приїхали до Львова із окупованого Криму. Каже, це була принципова позиція. Сподіваються, колись вони таки повернуться до рідного дому. Святому Миколаю її дітлахи пишуть листа, кілька побажань має і жінка. Щоб він мені приніс новий набір лего. Ми, як дорослі, бажаємо, щоб всі люди, які от в таких от складних обставинах залишалися, вони якось гуртувалися. Сьогодні листа чудотворцю писали діти із інтернатів, дитячих будинків та малозабезпечених сімей. Стріло, м'ятик, чорнетку призад, м'ятика та стріляти легенько. А тато Андрійка та Катрусі захищає Україну на передовій. Малеча вже написала листа і з нетерпінням чекає на Миколая. Я хочу Лего Майнкрафт великий і космічний пенал, там, де намальований космос. А давайте разом заспіваємо. Святий Миколай разом із помічниками, казковими ельфами Круть та Верть тільки-но повернувся із Куби. Привезли малечі чимало подарунків. Але перед тим, як отримати гостинці, дітлахи демонструють чудотворцю, чого навчились за рік. Хтось співає пісню, хтось рахує по-англійськи, а хтось розповідає вірша. Деї, тої, так, чогої, у коче, так, діти чують, чого, де, та не знають, де він є. Миколай ділиться, чого найбільше у нього просить малеча. Дуже дивно, але останній час дітки найчастіше просять миру. І нове таке побажання останній час – це снігу. Я обіцяв діткам сніг. Бачите, що в цьому році дуже багато снігу. У Львові Святий Миколай гостюватиме до 21 грудня. Відвідати його може кожен охочий. Ольга Тимоляк, Анатолій Лопатченко. Новини.
У нас все про події дня сьогоднішнього. Новини – це те, чим всі ми живемо щодня. Творіть їх разом із нами. Свої історії розповідайте нам за номером гарячої лінії Служби інформації ТРК Львів 261-6901. Нагадую, що свіжа порція інформації завжди на нашому інтернет-порталі lviv.tv. За мить новини спорту розповість Ольга Білуган. Не пропустіть, а тиждень, що минає, підсумуємо звично вже завтра о 20:30 у протижні. Мрійте, вірте і любіть. Дякую, що з нами. До зустрічі. Новини спорту в ефірі на ТРК Львів. Вітаю вас. Перша перемога на міжнародному футзальному турнірі у Китаї. Збірна України перемогла В'єтнам 3-1. Вже завтра підопічні Олександра Косенка зіграють другий поєдинок проти господарів, а 4 грудня синьо-жовтим протистоятиме Мексика. Нагадаю, що у складі національної команди виступає двоє представників львівської енергії – брати Михайло і Микола Грицини. А у Львові розпочався щорічний всеукраїнський турнір з боксу на призи чемпіона світу Андрія Котельника. Змагання проводять уже в 14-те. Учасники цього турніру з'їхались до міста Лева з багатьох областей України. Цьогоріч визначити найкращого приїхали боксери 16-17 років. Подробиці від Василя Старецького. Вже стало доброю традицією, що на початку зими заслужений майстер спорту Андрій Котельник у Львові збирає талановиту молодь, аби визначити серед них найкращих і відзначити їх цінними подарунками. Турнір наш з кожним роком він завжди набирає популяризацію, він вже є традиційним в нашому місті. Ну і ви бачите, сьогодні дуже багато гостей прийшло, всім цікаво. Я думаю, що наш турнір він є в принципі в календарі Федерації боксу України, тому ми стараємося його проводити кожний рік в грудні місяці. Вже з перших поєдинків хлопці демонструють усе, на що здатні. Конкуренція чимала. На ринг виходять боксери 12 областей України. Це дуже хороший турнір для підготовки для чемпіонату України. Не вийшло багато чого зробити, так не понравилось мені, як я провів бою. Серед почесних гостей свята – шестиразовий чемпіон світу з боксу за версією ВБО Сергій Дзензерук, головний тренер збірної України з боксу львів'янин Дмитро Сосновський та чимало відомих тренерів з боксу, ветеранів спорту та уславлених спортсменів. Спочатку хочу подякувати Андрію за те, що він проводить такі турніри, тому що вони дуже-дуже потрібні нашій країні, нашим дітям, тим дітям, які займаються спортом і не мають можливості боксувати на таких турнірах. Тобто Андрій робить дуже гарну справу. Я скажу, що я кожен рік приїжджаю на цей турнір, і я бачу, що з кожним роком це краще і краще. Змагання у Львові триватимуть до 4 грудня, а саме цього дня розпочнуться фінальні поєдинки боксерів. Стипендії для призерів у Ріо-де-Жанейро. Петро Порошенко підписав указ про призначення стипендій президента України для видатних спортсменів та тренерів України з олімпійських видів спорту. Чемпіони отримують по 15 тисяч гривень, срібні призери – 12, а бронзові, серед яких представник Львівщини Тарас Міщук – по 10. Не забули й про наставників, вихованці яких здобули медалі. Тренери отримують від 4 до 15 тисяч гривень. Що ж, на цьому у мене все. На сьогодні вже традиційно підсумки спортивного тижня завтра у спортпанорамі о 18:00 і у понеділок у футбольному огляді ПАС о 18:45. Я ж з вами прощаюся, бажаю вам тепла, гарних і веселих вихідних. До зустрічі!